5 жовтня в Миколаєві починають діяти обмеження помаранчевої карантинної зони. Заборонено роботу хостелів та турбаз, ресторанів та нічних клубів вночі, спортзалів, фітнес-центрів, дитячих таборів. Установ культури, крім закладів, які можуть забезпечувати відвідування не більше однієї людини на 10 квадратних метрів приміщення. Масові збори – понад 100 осіб, одна людина на 20 квадратних метрів. Скасовуються планові госпіталізації в лікарнях. Виняток – вагітні, новонароджені та пацієнти з онкозахворюваннями. Продовжують діяти обмеження зеленої та жовтої карантинних зон. Сьогодні квитки до Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії не продають. Усі вистави, які грають – це репертуар весни. І це великі втрати для театру, розповідає Богдан Головченко, керівник літературно-драматичної частини театру. Так мало б бути до листопада. Усі карантинні норми тут додержуються. Є санітайзер та облаштовані глядацькі місця з урахуванням соціальної дистанції. Їх у театрі 180. З переходом міста в помаранчеву карантинну зону робота театру ще не визначена. Поки що ми насправді до кінця не знаємо. Ми працюємо зараз, сьогодні понеділок, сьогодні вихідний в театрі. А взагалі ми поки визначаємося і дивимося, які мають бути додаткові обмеження, як ми зможемо працювати в цих умовах. Обмеження помаранчевої зони ніяк не вплинуть на рух міського громадського транспорту. Водії мають керуватись обмеженнями з попередніх зон, заповнювати транспорт тільки на ту кількість місць, які визначені для сидіння, та вимагати від пасажирів дотримуватись маскового режиму, говорить Дмитро Попов, начальник управління транспортного комплексу, зв'язку та телекомунікації Миколаївської міської ради. Раніше було передбачено, це постановою 641, що у помаранчевій зоні повинно було діяти обмеження, це 50% місць для сидіння, і пасажири повинні були відповідно розсаджуватись по цих місцях, щоб між ними зберігалася соціальна дистанція. Але останньою постановою 848, даний пункт, це підпункт 10 пункту 14 постанови 641, просто було вилучено із постанови, тобто ці обмеження зняті. Тобто залишаються обмеження зеленої та жовтої зони. У комунальному некомерційному підприємстві «Центральна районна лікарня», що знаходиться у мікрорайоні Варварівка, відповідно до вимог помаранчевої карантинної зони скасували усі планові госпіталізації. Також ця лікарня приймає пацієнтів Миколаївського району. Цей район залишився в жовтій зоні, розповідає телефоном Тетяна Хоржевська, головна лікарка. На сьогодні ми виконуємо всі карантинні заходи, які розроблені міністерством, розроблені нашими штабами, районним і обласним. Працюємо в режимі карантинних всіх мероприятий. Планових хворих не закладуємо відділення. Працюємо, у нас служба ургентна, у нас працює пологове відділення і хірургічне відділення працює ургентно, круглосуточно, цілодобово. Ми працюємо по територіальному принципу. Ми працюємо, як всі виконуємо всі ті заходи, які підлягають тим, хто знаходиться у помаранчевій зоні. Загалом в Миколаївській області для хворих на коронавірусну хворобу визначено 1043 ліжка. За останні 5 днів в області не спостерігається підвищення 50% порогу заповненості ліжок. Але в самому Миколаєві є приріст хворих. Це головна причина переходу міста в помаранчеву карантинну зону, говорить телефоном завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень Миколаївського обласного лабораторного центру Олена Табала. Ситуація захворюваності на коронавірусну хворобу у Миколаївській області, зокрема у місті Миколаєві, ускладалась за рахунок того, як я вважаю, що населення не дотримується правил епідемічної небезпеки, не використовують належним чином засоби індивідуального захисту, тобто медичні маски та рукавички. В місті Миколаєві спостерігають, як люди переміщуються у маршрутних таксі, все населення, всі пасажири без масок. Тому захворювання зростає. Зростає захворювання, відповідно, зростають показники, за яким розраховуються так називаємо індикаторні показники, за якими розраховується кількість ліжок і базовий показник захворюваності. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.